операції України на наступний рік. Підняли питання продовження підтримки з боку Вашингтона. У США нині триває американсько-українська конференція з питань оборонно-промислової бази. За підсумками першого дня Сполучені Штати надали Україні технологію виробництва протиквидів. Займатися тих широкого спектру не для вашого горла, лікування і нічого зайвого.
Ковіді запалили у душі хлопця вогонь ентузіазму. Я тут готував. Чи не пройти разом курс середньої школи, якщо ти допоміг кільком хлопцям? Дуже добре читаю.